у цей день, 8 серпня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2014 році старший солдат Олександренко Сергій Миколайович. Солдат Жабенко Юрій Леонідович. Солдат Закусило Олександр Володимирович. Старший солдат Іщук Олександр Сергійович. Старший солдат Козаренко Роман Вікторович. Солдат Коростинський Олександр Віталійович. Солдат Куришко Ярослав Русланович. Молодший сержант Ляшук Тарас Іванович. Сержант Макарчук Юрій Валентинович. Солдат Шепетько Сергій Петрович. Молодший сержант Щербатюк Роман Олексійович. У цей день у 2015 році солдат Барателлі Георгій Тамазович. Старшина 2 статті Іванченко Євген Миколайович. У цей день у 2016 році старший солдат Небожак Сергій Дмитрович. У цей день у 2017 році солдат Зейлик Володимир Миколайович. Сержант Роговий Олександр Іванович. Старший солдат Рома Костянтин Сергійович. У цей день у 2018 році старший солдат Єлістратов Андрій Юрійович. Старший солдат Кандалюк Віктор Вікторович. Молодший сержант Український Дмитро Михайлович. Вічна пам'ять героям, які полягли в боях за вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!